Отже, по реалізації цих Арнуцьких угод Трансильванія почала своїм військом воювати проти поляків, які тут пробували відновити Річ Посполиту. От бачимо, 1657 рік, похід трансильванського князя Гердія Ракоці. Ось, він тут навіть у нас повинен бути. Ось він так виглядає. Ось, значить, з липня по січень 57-го року ці війська проходили вздовж поперек всю територію і етнічної Польщі, ми бачимо, і відповідно Волині, Галичини. Тобто спочатку пішли там, не знаю, до Кракова, напевно, потім ось до Любліна, Варшави, там йшли вздовж поперек, тому що кругом були оці повстання поляків. Козаки їм цьому допомагали, оці от червоні стрілки ми бачимо. Ну і ще раз. Ось, дії козацького корпусу наказного гетьмана Антона Ждановича. Це був такий, якби виконуючий обов'язки гетьмана. Тобто йому дав Хмельницькі надзвичайні повноваження допомагати трансильванцям. Але ми бачимо, що з цього нічого не вийшло. По-перше, розгортався польський визвольний рух, тобто шляхта хотіла відновити Річ Посполиту. І по суті трансильванці самі бачили, що просто шведи спихнули на них трансильванців всю чорну роботу. Тобто їм треба було цю територію ще завоювати, а вона щось не завоювалася. Козаки теж це прекрасно бачили, і тому мотивація у них теж падала. Ось. Хоча вони чесно допомагали трансильванцям в своїх якби, політичних цілях. Вони ж не знали всіх пунктів Арнуцької угоди. Так, ну і що у нас тут і далі? Потім почалися поразки, і ми бачимо, що ось тут зараз битва під Магеровим 11 липня, поразка значить, цього війська трансильванського козацького, і потім наступна капітуляція вже чисто трансильванського війська, вже козаки звідти пішли. Це у нас Чорний острів, 23 липня. Ну, дивимося, де у нас Магерово, а де у нас Чорний острів. Тобто козаки собі повернулися в свою гетьманщину, ну а трансильванці, очевидно, не змогли цього зробити, повернутися в Трансильванію. Їх там поляки все-таки, очевидно, змогли захопити. Так, до речі, теж цікава штука, як же це все там відбувалося. Але сам факт, що ця вся комбінація зовнішньополітична, тобто союз гетьмань, давай по порядку, по реальності, союз Швеції, Трансильванії і Гетьманщини не дав потрібного результату, тобто Річ Посполита і далі продовжувала існувати. І по суті, як ми бачимо по наслідкам цього всього, це була перемога насправді польської дипломатії, тому що поляки змогли в своїх цілях, значить, ну, по суті, обманути московитів, да? Ну, тобто, ясно, що я собі з трудом уявляю, що шляхта збереться потім в Варшаві і проголосує за Олексія Михайловича, православного царя, що він буде королем польським. І, звісно, що цього ж не сталося. Але головне було, що поляки змогли цю паузу використати для того, щоб зібрати свої сили, розгорнути партизанський рух, а потім прогнати окупантів протестантських зі своєї землі. Як, значить, трансильванців прогнати, так і шведів. А війна з Московією козаками все одно продовжилася. Тобто, чому сталося так? Хоча здавалося б, Річ Посполита, ось вона лежить під ногами, вона вже розпалася, її не існує. Вийшло все не так просто. Це був просто тимчасовий крах державного механізму, ось, але залишалася шляхта, яка готова була все-таки до боротьби. І коли почалася реальна окупація, вони розгорнули партизанщину, свою польську шляхетську, проти шведів і трансильванців, і козаків, до речі, теж. І тому з цієї боротьби, що разом з московитами, що разом з шведами, у Гетьманщини нічого не вийшло. І от на цьому фоні цих всіх невдач, ну уяви собі, Хмельницький в 48-му почав цю боротьбу, створив козацьку державу, ось, а вийшло так, що приєднати Галичину і Волинь він так і не зумів. Ось. І він вже був на той час немолода людина, тобто всі ці невдачі дійсно підкосили, і він в старому віці помер. До речі, він народився в 1595 році, можеш поплюсувати. Тобто 57 рік плюс 5 років, це у нас 63 роки, ну тут час це дуже-дуже поважний вік, повір. Ось. І він помер. Зараз ми запишемо дату смерті Богдана Хмельницького. Отже, 27 липня 1657 року, смерть гетьмана Богдана Хмельницького. І він був похований. Він був похований у себе в Суботові, в тій самій Іллінській церкві. Знову покажу. До речі, дивився, да, 5 гривень, там є Хмельницький і Іллінська церква. Зараз ось покажу її.
Так, знову ж таки, що було з тілом Хмельницького? Цікава така штука. В подальшому, коли почнеться руїна, тобто після смерті Хмельницького, там буде смута в самій Гетьманщині, ось, то поляки вони візьмуть штурмом місто Суботів, і там буде такий генерал польський, він осквернить цю могилу, викопає кістки, розкидає, тобто не збере глузд тіло. Але я чув іншу якби, інформацію, що, мовляв, нічого подібного, насправді десь там глибоко тіло заховане. Ось археологи зараз шукають і наче щось там не знайшли, купають, шукають. Ну не знаю, що правда, цим дійсно треба поцікавитися. Якщо тіло Хмельницького таки знайдуть, може бути там, що було тіло іншої людини, як обман, а реальний Хмельницький десь там захований глибоко, щоб не могли знайти. Може це дійсно правда, я ж не знаю. Ось, ну якщо це дійсно правда, це було дуже-дуже добре. Ось, ну як би там не було, він був похований в Іллінській церкві. Ось, і відповідно... Після цього пішла боротьба вже всередині козаків, хто далі буде наступним гетьманом. Ну, але це вже тема наступної теми. Теми, відповідно, 9. Руїна після смерті Хмельницького. Про що ми з тобою будемо говорити вже наступний раз.